На державному рівні відкоригували транспортування гуманітарного вантажу, яке відтепер регламентується відповідною постановою. Про це повідомляє перший заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький. Якщо допомогу в Україну доставляють по території Угорщини, в таких випадках застосовуватимуть спрощену процедуру, що не потребує здійснення реєстрації подій у електронній системі БІРЕК. Однак транспортний засіб повинен відповідати визначеним критеріям. На лобовому склі автомобіля повинне бути добре видиме оголошення з надписом «Humanitarian Aid for Ukraine» – знак Червоного Хреста. Декларація про перелік товарів українською, англійською, що визнаються гуманітарною допомогою від організації англійською мовою, котра направляє вантаж в Україну. Потрібен супровідний лист. Він повинен містити інформацію про отримувача, реєстраційний номер автомобіля, дату відправки, характеристики та об'єм вантажу.